Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Вчора на нараді з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем було обговорено можливість введення комендантської години у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківських областях. Про це повідомив мер Івано-Франківська Руслан Марцинків. Давайте почуємо. Було проінформовано, що три області – це Івано-Франківська, це є Тернопільська і Львівська область, вводяться надзвичайні заходи на вихідні дні. Розглядається можливість навіть комендантської години. Так сказали на цій нараді з прем'єр-міністром, але більші деталі, очевидно, будемо знати завтра. Завтра на відповідній нараді з президентом України. Якщо ви це зробите, то ситуацію втримаємо та почнемо виходити з карантину вже в травні місяці цього року. В іншому випадку є ризики, що карантин буде продовжуватись до осені. Також Руслан Марцинків розповів, що детальніше про обмежувальні заходи розкажуть після наради з президентом, яка мала відбутися сьогодні. Але ще вчора про суворі обмежувальні заходи розповів голова Чернівецької ОДА Сергій Осадчук. З суботи, 11 квітня, з 13:00 до понеділка, 13 квітня, до 6 години ранку, знову запроваджується особливий режим, і ми просимо вас залишатися вдома. На відміну від попередніх вихідних, за які я вам хочу вкотре подякувати, що ви дослухалися і залишилися вдома, на наступних вихідних, субота і неділя, з 13:00 не будуть працювати жодні магазини, продуктові магазини також не будуть працювати. Автозаправні станції будуть працювати виключно для медичних служб, служби порятунку та національної поліції. Для всіх інших, в тому числі всі автозаправні станції Чернівецької області, не будуть працювати. Отож, сьогодні у нашій студії голова Тернопільської обласної державної адміністрації Володимир Трушко. Живом доброго вечора. Доброго вечора. Ми ще не почули, так, які заходи вводять на ці вихідні у Чернівецькій області. Також, власне, повідомили на сайті Закарпатській та Волинських обласних державних адміністраціях, що буде введено на прийдешні вихідні режим максимального обмеження пересування. Що у Тернопільській області чекати на прийдешні вихідні? Ну, ми хотіли себе всім сказати одне, що ми чекаємо на спад зараження COVID-19 і готуємось до цього. І в зв'язку з цим, дійсно, на території Тернопільської області ми вводимо максимально обмежувальні заходи щодо пересування людей вулицями, парками, місцями відпочинку. Також хотілося б закликати громадян не робити лишньої паніки, адже ці заходи приводять тільки для того, щоб відсунути і розірвати ланцюг зараження COVID-19. Тому що десь вірусологами було прораховано, що якраз після Пасхи повинен би бути пік. Ми стараємося всіма силами, намагаємось відсунути цей пік, далі змістити. Ну, невелика паніка, можемо сказати, є навіть в соцмережах, тому що йшлося про комендантську годину. Власне, міський голова Івано-Франківська вчора сказав, що в нас буде комендантська година. Про цей термін ми навіть не говоримо, тому що розуміємо, що лише у надзвичайний стан та воєнний стан можна говорити про цей термін, але все-таки про години йдеться. Що з цими годинами і які суворіші обмеження будуть? От що конкретно, тому що ми розуміємо, є штраф 17 тисяч, і так, як не попастися на цей штраф? Ну, дивіться, перш за все, дійсно, у нас не може бути введена комендантська година, тому що в країні не введено звичайний стан, чи в частині країни не введено звичайний стан. На території Тернопільської області, а також всієї України, наведена звичайна ситуація. Це дві великих різниці. Тому мова про чисту комендантську годину не може йти взагалі. Тобто я не знаю, про що мер Івано-Франківська коментував, так я не можу про це коментувати, але години в нас визначені орієнтовно з 13 години 11 квітня до 6 години 13 квітня, до понеділка. Що мається на увазі? Що в ці години ми просимо людей, щоб вони намагалися чим менше виходити на вулицю. А штраф 17-34 тисячі гривень, звичайно,
офіційно вони, ці штрафи є, вони ще діють з 6 квітня по постанові Кабінету міністрів, яка вступила в силу. І працівники поліції, звичайно, будуть користуватися цією можливістю людей оштрафувати через те, що якщо до людей не доходить по-доброму превентивні методи, тоді, відповідно, є вже методи впливу зовсім інші. Ну, власне, щодо так званих карантинних заходів та комендантської години, ми вже обумовили, що цього терміну немає, але про це сьогодні сказав міський голова Тернополя. Яка ситуація буде на найближчі вихідні у Тернополі? Давайте почуємо Сергія Надала. Ніякої комендантської години в місті вводитись не буде, але на вихідні дні ми дуже просимо всіх тернополян без зайвої потреби не виходити з будинку, намагатися перебувати вдома. Плюс нагадаю, що є жорсткі правила карантину, які прийняті. Це ті, хто виходить на вулицю, мають собі мати посвідчення особи. Можна бути групою не більше 2 осіб. Заборона прогулянок в парках, на набережній, заборона будь-яких пікніків і відпочинків. Ми просто просимо людей всіх це дотримуватися. І в вихідні дні поліція буде працювати в більш посиленому режимі. Це стосується піших патрулів по вулицях, по піших патрулів в дворах будинків, тому що мова йде про дитячі майданчики, а також окремих патрулів, які патрулювати місця масового відпочинку. Тому хочу тебе заспокоїти, ніякого комендантського часу не буде, але буде жорсткий контроль поліції за дотримання карантинних норм. Ну, ось також зазначив і міський голова, що про жодні обмеження щодо комендантських годин не йдеться, але посилені також заходи безпеки щодо пересування, навіть щодо автомобіля, це не більше 2 людей в автомобілі. Наша область аграрна, ми повинні розуміти, що багато людей могли планувати так вийти чи на город, чи десь поїхати до села по господарству. Наскільки суворі будуть ці штрафи, яка відповідальність поліції і от, власне, саме ці години? Чи немає небезпеки того, що так люди до першої години в суботу підуть масово в магазини, тому що потім заборонять виходити, так? Чи це не з причини того, що завтра до першої години буде ще більший ажіотаж, ніж ми могли очікувати на всі вихідні? Адже от ми почули голову Чернівецької обласної державної адміністрації, там не будуть працювати продуктові магазини. От такі застереження в них. В нас будуть працювати? Ну, дивіться, насправді, минулого тижня була аналогічна ситуація. Введено було теж обмежувальні заходи з першої години дня суботи до 6 години ранку. Я не побачив якогось такого колапсу, до якого призвела ця ситуація. Люди з розумінням поставилися, хто закупився продуктами наперед. Постарались люди, не всі, але частина людей постаралась менш виходити на вулицю в цей час. І як наслідок ми маємо меншу кількість інфікованих на COVID-19. Тому що, я ж ще раз повторюся, щоб перервати інфікацію COVID-19, потрібно перервати цей ланцюг. Ланцюг переривається методом контактування з людьми. Тому на ці вихідні, я думаю, що ситуація буде ще кращою. Чому? Тому що йдуть свята. Люди повинні вдома, вони сидять вдома. Так, тому про якісь посівні чи аграрні справи, про які ви там говорили, ну, мови не може бути. Тому що в нас ще люди на Західній Україні не віручі. Ніхто в такі свята великі не працює. Ну, але до магазину можна буде піти. Ну, звичайно, як є, завжди крайня необхідність. Тобто буде відчинена аптека. Окей, у людей можуть бути різні ситуації. Можна вийти, піти в аптеку, в магазин, куди треба, але лишній раз треба задуматись, чи варто це робити, чи варто наражати себе чи когось на небезпеку, чи варто притягувати оцей час, який у нас є на пік захворювання COVID-19, чи варто його приближати, чи може краще його відсунути і залишитись вдома лишній раз. Тобто те, що викликало так званий, можемо сказати, ажіотаж і запитання до вас, до адміністрації, про те, що йшлося на сайті президента, про те, що так ви відреагували на додаткову карантинну рекомендацію, тим, що, в принципі, люди позитивно відгукнуться, тим, що, в принципі, це несвідомість людей, і минулі вихідні показали, що ми можемо сидіти вдома, якщо є таке прохання, рекомендація, і, власне, навіть якщо на ці вихідні вони будуть суворішими. Ну, зрозумійте правильно, я думаю, що немає в соціумі таких людей, які би хотіли спеціально інфікуватися COVID-19. Тому, керуючись здоровим глуздом, я думаю, що люди повинні би сприйняти ці методи для того, щоб не інфікувати себе або не наражати небезпеку когось іншого. Тому, в принципі, мною це ствердження було сказано.
зафіксовано. Але щодо закриття магазинів чи чогось іншого, це фейкова інформація, яка розповсюджує на даний момент в інтернеті і в засобах масової інформації. Тобто все, що ми повинні розуміти на прийдешні вихідні, це суворі обмеження і прохання влади і лікарів сидіти вдома. Звичайно. Власне, щодо ситуації з поширенням коронавірусу, сьогодні маємо добру інформацію про те, що підтверджено факт першого одужання. Це 26-річний житель села Острів Тернопільського району. Сьогодні він вже виписаний із лікарні, але за добу зареєстрували 27 хворих на коронавірус. Про 24 випадки нам було повідомлено ще вчора і про 3 повідомили сьогодні. Загалом на Тернопільщині 196 лабораторно підтверджених хворих на COVID-19. Давайте почуємо Володимира Паничева з цього приводу, тому що він говорить про дещо вже стабілізацію тенденцій щодо захворюваності. Очевидно, ми виходимо на плато. Плато буде виглядати таким чином, що середньодобова кількість випадків у нас, очевидно, буде десь близько 25. Я кажу про середньодобову. Якщо це так і це підтвердиться подальшими спостереженнями, то, власне, це мета, якої ми прагнули. На невисоких рівнях захворюваності протягнути якомога довше, таким чином, щоб убезпечити систему охорони здоров'я від великого напливу хворих, ну і відповідно за рахунок цього поліпшити якість медичної допомоги хворим і убезпечити медичних працівників. Тому що кількість медичних працівників, що захворіли, на жаль, лишається високою. 47 медичних працівників в області, на жаль, постраждали від ковіду. Додам, що і Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації, сьогодні зазначив, що кожен четвертий хворий – це медик. Скажіть, що зараз робиться для того, щоб убезпечити медиків, додаткові заходи, додаткові засоби захисту, які були завезені, та обладнання, яке потрібно для боротьби з COVID-19? Насправді, кожного дня ми щось отримуємо, як негуманітарну допомогу від уряду, також від Кабінету міністрів, так від волонтерів, так від підприємців, від великого, малого бізнесу, від аграріїв. Це засоби індивідуального захисту, звичайно. Їх завжди буде не вистачати. Але ми маємо ситуацію, яка вже десь є прогнозованою. Тобто, провівши нараду з головами райдержадміністрації, а також з головними лікарями, відповідно, які були запрошені на цю нараду, вони всі запевнили, що в них ситуація стабільна. Тобто, до 10 днів вони, як мінімум, мають повне забезпечення при найгіршій розв'язці ситуації. Що ще раз підтверджує от слова лікаря, який виступав, так, про те, що ми зараз стараємось оцю криву зараження COVID-19 трошки змінити. Тобто всі говорили раніше, що ми йшли по іспанському сценарію. Так? Тобто Україна десь мала загрозу цього. Тому оці заходи, і превентивні, як ми їх називаємо, але вони вже насправді стають більш жорсткішими про те, щоб попереджувати людей, щоб менше виходили на вулицю, менше контактували. І ви бачите, вже є результати даються про те, що ця крива зменшується. У нас ситуація повинна бути кращою. Але з розумінням поставтесь до цього, якщо ми не будемо вчиняти всіх дій необхідних при незараженні COVID-19, то наш карантин може продовжитись надзвичайно довго. Якщо ми хочемо, щоб COVID-19 закінчили швидше і карантин в травні вже знімався, я думаю, що можна себе трошки ще обмежити і посидіти вдома. Менше спілкування з іншими людьми на вулиці. Все-таки за цей тиждень, так? Тому що минулого тижня ви були в нашій студії, ми говорили про те, що лише починають завозити апарати штучної вентиляції, легень таке інше. Що, яким чином вже підготувалися, тобто додаткове обладнання закупили і таке інше? Дивіться, я ще хотів би такий анонсувати таку подію. У нас на території Тернопільщини буде створено міжрегіональну вірусологічну лабораторію, яка буде працювати на декілька областей. Тобто, дійсно, наші вірусологи Тернопільщини є визнані на сьогоднішній день одним із кращих в регіоні. І можливість проведення досліджень лабораторних в нас є більшою, завдяки тому, що в нас є спеціалісти, в нас є частина техніки. Великий бізнес, прислухавшись до наших порад, закупив ще одну вірусологічну лабораторію, яку буде встановлено в місті Тернополі, а також згодилися провести ремонти. Об'єм цих робіт разом з лабораторією в середньому десь біля 5-6 мільйонів гривень. Тобто ми розуміємо, що зараз і великий бізнес, і влада, і держава, ніхто не рахує грошей,
грошей для того, щоб люди виздоровлювали. Що означає виздоровлювати? Ми чим швидше ми ідентифікуємо людину хвору, для чого ця лабораторія робиться, тим швидше ми можемо надати їй якісне лікування. Тобто в нашій області будуть робити тести також хворим з інших областей? На даний момент де про те мова, щоб робити своїм. Ми зараз збільшили потужність нашої лабораторії, яка могла робити в середньому десь 200 тестів, так, в добу. Ми збільшили зараз до 400, до 500 тестів. Тобто ми зараз мова не йде про те, щоб інші області залучати на тести, а те, щоб швидко і якісно обслужити всіх громадян, які потрібні нашої області. Щодо фінансування, от в понеділок анонсували вже сесію Тернопільської обласної ради, чи будуть кошти додатково виділені на боротьбу з COVID-19, чи ми маємо здебільшого державне фінансування та підтримку волонтерів і підприємців? Ні, насправді органи місцевого самоврядування всієї Тернопільської області віднеслися серйозністю до цього питання, тобто виділені майже на всіх сесіях районних рад, сільських, міських, місцевих рад, виділені кошти, створені так свого роду фонди, в які вкладаються ці кошти, стабілізаційні фонди чи по боротьбі з COVID-19. І обласна рада теж не є виключенням, я, наскільки знаю, ми спілкувалися, і буде виділено як на спецмедпостачання кошти, так відповідно і на працівників медичної галузі щодо дофінансування по заробітній платі і, відповідно, також на боротьбу з COVID-19. Пане Володимир, ми не можемо не запитати про те, що відмінне так від боротьби з коронавірусом, але те, що стимулює розвиток нашої області. Чи не призупинились такі стратегічні інфраструктурні об'єкти, якщо так велике будівництво, фонд регіонального розвитку, будівництво доріг, чи не загальмували оця боротьба з COVID-19, великі проекти, які мали б нашу область потім підняти так в економічному рейтингу? Ну, насправді COVID-19 притормозило весь економічний розвиток всього світу. Ми маємо це розуміти, і наша область не є виключенням. Але єдине, що можна з певністю сказати, що всі великі об'єкти, які анонсовані були президентом будівництва, велике будівництво, це дороги, садочки, школи, вони в цьому році будуть продовжуватись. Просто єдине, зараз ми маємо спалах піку, і цей час потрібно перетерпіти. Але до подальшому ці кошти є виділені, їх не зачепило, і вони будуть працювати для того, щоб область розвивалася. Власне, ми анонсували з вами зустріч і пишуть про те, що вже є сьогодні 5 летальних випадків в нашій області, чи є відпрацьований протокол щодо поховання, чи це питання органів місцевого самоврядування. Боюсь бути тут некомпетентною, власне, але питання, яке цікавить тернополян. Є напрацьована вже схема і протокол, відповідно, Міністерства охорони здоров'я, МОЗу, спущений наниз. Тобто ми маємо діяти наступним чином. Коли людина помирає з підтвердженим COVID-19, медики повинні облаштувати її в спеціальний мішок, засипати хлором. Ну, це згідно протоколу діяти повинні помістити в труну домовину і видати її рідним. У випадку, коли рідні відмовляються від отримання померлого, тоді органи місцевого самоврядування, тобто десь райдержадміністрація, міська рада спільно повинні забезпечити тобто похорон в мінімальній кількості людей. Ми маємо приклад, що коли помер священник Заліщик, його тіло не заносили навіть в церкву. Тобто ми повинні розуміти, що вже духовенство, наші от священники, вони розуміють цю проблему. І було дуже, для мірках священника, був дуже скромний похорон, тільки родина і близькі. І на тому все було. Тобто ви зрозумієте правильно, що немає в нас вже часу і немає можливості жартувати і бавитися з життям. Ми сподіваємося, що буде якомога більше тих, хто виздоровів. А щоб так і було, потрібно залишатися цими вихідними в першу чергу вдома. Але Великдень вдома. В нас попереду вербна неділя, ну і, власне, Великодні свята. Знаю, що була сьогодні нарада щодо церковних питань з Радою церков. Які рекомендації держава дає церквам? Що відповідають священнослужителі? Чи будуть рекомендувати не йти до церкви, проводити онлайн? Чи хтось все-таки буде закликати і давати таку можливість освятити там Пасху чи Лозу? Ну, перш за все, хотів би сказати, що тут наші інтереси співпали. Сьогодні при спілкуванні з представниками всіх конфесій, які є в Тернопільській області, було надзвичайно приємно відмітити, що всі спільно об'єднались навколо цієї проблеми боротьби з COVID-19. І було закликано, що Пасху ми будемо святити онлайн. І як один з владик зазначив, що Пасха святиться Духом.
тобто не водою, а духом. Тому перевагу цього року ми будемо, вони будуть надавати, священнослужителі, тому, щоб були онлайн-відправи і посвяти Пасок вдома. Зазвичай ніхто не може людям заборонити йти до церкви, але зрозумійте правильно, це небезпечно. Небезпечно в цей час наражатись на те, що ви спілкуєтесь з великою групою людей. Тому десь священнослужителі зрозуміли це, з розумінням поставились і рекомендують своїм вірянам, парафіянам всім віднести до цієї ситуації з розумінням, що ця Пасха, вона, як було зазначено, вона є, напевне, тим випробуванням, яке потрібно пройти. Я вам дякую, що були гостем нашої студії, що зазначили, як ми маємо себе вести на прийдешні вихідні, про те, що, в принципі, жодних комендантських годин не буде, але наполегливе прохання залишатися вдома. Зустрінемося наступного тижня. Я бажаю вам гарних вихідних вдома. До побачення.